Тарас Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою Сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше. Дальше – слава. А слава – заповідь моя. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.